чоловічі проблеми часто залишаються нерозглянутими саме через вагання чоловіків вчасно звернутись до лікаря. Що робити, аби не було пізно, знає Сергій Стьопушкін, завідувач урологічним відділенням міської лікарні номер 4, асистент кафедри онкології та медичної радіології Дніпровської медичної академії. Доброго дня. Пане Сергію, справді будемо говорити сьогодні про такі страшні захворювання, як рак передміхорової залози, і не лише про нього, і взагалі про те, чому ж люди запускають своє здоров'я, і що робити для того, щоб не було пізно. Так? Ну, во-первых, я хочу сразу сказать и обнадежить, что нету таких страшных слов. Да. Онкологическое заболевание – это хроническое заболевание, которое иногда лечится радикально. И в большинстве случаев при ранних стадиях нам удается вылечить. Даже если мы не вылечили его радикально, еще раз говорю, это хроническое заболевание. Не нужно бояться, потому что страх мешает вовремя обратиться к врачу, вовремя пройти обследование, вовремя выяснить причину и вовремя получить квалифицированную помощь. А чего саме бояться? От ви кажете, от страх, так? Всі знають, що страх. І, а чоловіки особливо, вони ж сильні, цим вони прийдуть до лікаря. Вони не можуть, вони будуть терпіти до останнього, вони будуть там шукати самі десь там, нікому не скажуть, а до лікаря то вже потім. Ну, причин достатньо багато. Во-первых, это стеснительность. Как правило, данные заболевания могут или вызывать симптомы, там, учащенное мочеспускание. Иногда, скажем так, какие-то болезненные ощущения, которые мешают, ну, скажем так, акцентироваться на проблеме, а не на том, чего опасаются. Ну, и само слово «рак», «опухоль», если они услышат, где-то это их пугает. Это в природе, то есть. Поэтому ждут, пытаются лечиться народными методами. Ось. Тут, это мене... не всегда, это, как правило, приводит немножечко к запоздалому діагнозу. З приводу народних методів. Зараз дуже багато засобів, де можна це побачити, чим лікувати, як лікувати, хто. Колись запитували у сусідів, у знайомих, у родичів, і користувалися теж. Це теж було погано, дуже шкідливо для здоров'я, бо всі ж ми індивідуальні, ми ж не можемо лікуватися одним і тим самим, так, і тим, що, що порадили ваші подрузі там чи сусідові, так? Але зараз є інтернет. І зараз в інтернеті можна вбити будь-що, можна знайти інформацію про ті захворювання, які, з яким ви зіштовхнулися, і навіть себе пролікувати. Ну от, зараз так люди і роблять. Інформації дуже багато. Інформації дуже багато. Я сам періодично просматриваю інтернет, смотрю, що є по той чи другої нозології. Ви праві, що це не завжди правильно і не завжди полезно. Человек неподготовленный, он теряется в этой информации. Он начинает бояться непонятных слов, непонятных фраз, еще чего-то, каких-то комментариев, кто-то что-то сказал. Легче получить консультацию у специализированного врача, который занимается всю свою жизнь, который знает, как сказать человеку, чтобы его не напугать, но при этом осветить серьезность проблемы, что с ней нужно бороться. Это очень принципиально. У меня пациенты, многие, которые приходят после месяцев, иногда годов, проведенных в интернете, с кем-то они советуются и приходят, когда уже запущенное заболевание. Бояться нужно не самой опухоли, бояться нужно опухоли, которая дала, скажем так, уже метастазы или распространенное заболевание. С ней намного бороться тяжелее. С ранними опухолями, с ранними стадиями, с той же раком предстательной железы, в настоящий момент в мире великолепно борются. Десятилетняя выживаемость приближается к 90, иногда к 100%. Угу. А що може призвести до раку вже? Які перші такі моменти, на які треба звертати увагу? Те, що люди не роблять. В першу чергу ось саме цієї хвороби, от про яку ми вже почали з вами говорити. Ну, я не хочу сьогодні акцентуватися на профілактиці. Потому что вопрос, ну, первое, это, конечно, жирная пища, это связано, и экология. Некоторые это отрицают, но самый большой пример, я его как-то уже упоминал, то есть китайцы в Китае, учитывая их образ жизни, учитывая их питание, у них очень минимальный уровень рака предстательной железы. Китайцы, которые переехали в Америку, перешли на их питание, через 15-20 лет у них выравнивается с коренными американцами, ну, я не имею в виду индейцев, которые живут в Америке, да, уровень заболеваемости по раку предстательной железы. Это фастфуды, как вы думаете? Чи що ну, це може бути? Я думаю, що це один із варіантів фастфуду, тобто жирна піща. Може, чай китайці пили в себе на батьківщині? Ну, знаєте, я був в Китаї один раз, у них дуже специфічне, але дуже хороше питання. Дуже хороше питання, у них мало жирів, мало животних жирів.
У них здоровая пища, и, как правило, они придерживаются ей. И в данной ситуации это имеет очень хорошие результаты. Угу. Я хочу сказать о раке. Рак предстательной железы – это сейчас рак номер один в цивилизованных странах. Он обогнал все, обогнал все нозологии. Но не нужно его бояться. Ранняя диагностика. На ранних стадиях мы иногда можем 5 лет наблюдать пациента без какого-то вмешательства, угу. без какого-то вмешательства, наблюдать за так называемой безопасной опухолью. При этом он ведет обычный образ жизни. Ну, это же все одно ему якось заважає, так? Пацієнтові жити. Ну, поняття того, это его должен доктор обнадежить и понимать, что у вас есть опухоль. Мы уже это выявили. Но на данном этапе мы можем за ней наблюдать. Если нужно будет, мы проведем радикальное лечение, и вы будете, скажем так, также здоровы. Чим зараз лікують? Ну, які методи зараз є найефективніші лікування саме цієї хвороби? Що є у нас в місті? Чи можна звернутися до наших місцевих лікарів і отримати кваліфіковану допомогу, не виїжджаючи в іншу країну, наприклад? Ну, ви знаєте, крім роботизованої простатектомії, мабуть, у нас є все. Это в некоторых клиниках, наша клиника обладает всеми возможностями эндоскопического и открытого лечения. Мы можем делать все. Вопрос в другом, в ранней выявляемости. То есть во всем мире, будем честными, с запущенными формами, запущенная форма, мы назовем так, это гормон-резистентная, когда не реагирует уже на гормональную терапию. Где-то лет 70 назад была эйфория во всем мире. Выявили, что рак предстательной железы чувствительный к женским половым гормонам. То есть убирали тестостерон, рак предстательной железы в 90% он гормон чувствительный. Он развивается из-за уровня тестостерона. Убирали тестостерон, и опухоль отходила. Но через 5-7 лет случился рикошет. То есть опухоль стала гормон-резистентной, и до сих пор, будем честны, с гормон-резистентным раком предстательной железы никто в мире бороться не может. Эти люди обречены. Поэтому один шанс – выявить рано опухоль, выявить ее агрессивность. Если она агрессивна, прооперировать. Есть радикальное лечение – это операция. Радикальная простатектомия. Она во всем мире введена в ранг искусства. Она делается открытым способом, промежностным способом, лапароскопическим, роботизированным. Неважно, каким способом. Главное ее хорошо сделать. Зрубить. После этого пациент будет с хорошим качеством жизни, здоровым человеком, да, здоровым человеком, с хорошим мочеспусканием. И главное, без дополнительного лечения. Угу. А тобто це, можна сказати, що майже 100% успіху таких операцій? Такі операції, ну, 100%, ви розумієте, є технічний фактор, є чоловічний фактор. У любого хірурга при блестящій операції можуть случитися ускладнення. Но хороші результати 98%. З приводу гормонального лікування, дуже часто люди бояться, і жінки, і чоловіки, навіть такого словосполучення, так? Гормональне лікування. На що воно може вплинути, як воно взагалі діє на людину? Розкажіть трошки про це, будь ласка, як фахівець. Так, щоб люди зараз почули і розуміли, що в деяких випадках воно необхідне. Я согласен, що бояться чому-то, да? Ні, ну це нормально. Тобто уровень тестостерону, ви ж розумієте, дати якусь дозу женських гормонів або зменшити уровень тестостерону. Чоловікові, що буде? Буде мужський клімакс. Будуть приливи, буде слабость, буде змінення настроєння. Но з іншої сторони, це лечення показано при опухолях предстательной железы с метастазами, то есть распространенном процессе, когда лечение хирургическое уже не дает полного выздоровления. Но гормональной терапии тоже не надо опасаться. Ее эффект будет намного больше, намного лучше, чем эти побочные эффекты, потому что она продолжает жизнь пациента. Да, качество жизни может быть уменьшится немного, но пациенты 5-7, иногда до 10 лет, они могут жить спокойно, могут получать удовольствие своей семье, могут работать активно. То есть гормональная терапия – это то лечение, которое помогает продлить жизнь пациентам с метастатическим раком предстательной железы. И делает это успешно. Другое дело, что его действие ограничено. Ограничено, к сожалению. Лучше выявить раннюю опухоль, сделать радикальное лечение, при том, что есть у нас возможности при правильном обследовании отсрочить радикальное лечение. Потому что мужчина со своей предстательной железой, даже если в ней есть опухоль небольшого размера, его качество жизни будет намного лучше, будет потенция, будет все. Убрать предстательную железу в хороших руках, 98% мочеспускания будет отлично. Но с потенцией,
скажем так, с мужской силой, конечно, будут какие-то проблемы. Про що ви попереджаєте ваших пацієнтів тоді, коли вже щось з'ясувалося? Ну, наприклад, невтішний діагноз, і ви вже бачите, що він є, і вам треба сповістити, вам треба сказати людині, на що їй треба звертати увагу, до чого треба готуватися, що в майбутньому буде чекати цю людину? Що саме ви говорите, про що, до чого треба бути готовим, якщо ви зіштовхнулися з проблемою? Нужно говорить правду. То есть нужно давать мужчине понять, что у него есть проблема. Проблема достаточно серьезная, которую нельзя откладывать на потом. Потому что если мы отложим, она вырастет вдвойне или в геометрической прогрессии. Но с ней мы можем бороться. Вместе с ним. Он должен понять, что есть варианты полного выздоровления, есть варианты частичного выздоровления, есть варианты в любом случае бороться за улучшение качества жизни и за жизнь. Люди живут и борются с этой болезнью, как с хроническим, 20-30 лет и умирают от других патологий совсем. Но человек, мужчина, должен в первую очередь понять, что эта проблема есть, и он должен ее решать. Иногда это удается решить вопросом одной операции, то есть это 2-3 недели этого стресса. Иногда мы должны рассказать ему, что с этим нужно бороться всю жизнь. Но жить нужно долго и... Дуже часто чоловіки стараються взагалі про це не говорити, бо, знаєте, дуже вже інтимне питання і стараються про цю тему якось, ну, навіть не згадувати ніде, і щоб ніхто ніде не дізнався. З приводу такого анонімного лікування, як у нас зараз в місті, взагалі в Україні, чи треба про це думати, дбати і хвилюватись? Но об этом не нужно говорить каждому встречному. Звичайно, да, звичайно. Да. То есть доктор, у каждого врача есть деонтология. То есть никто не отменял врачебную тайну. Если вы приходите к доктору, доверяете ему, вы должны понимать, что это останется между вами. И это должно остаться между вами. Вы захотите, и это будет честно, вы предупредите свою семью, своих близких, что есть такая проблема, что вам нужно с ней бороться, что нужна помощь близких. Это хорошо. Но бояться говорить с врачом абсолютно не нужно. Ни один врач не хочет, скажем так, принести какой-то вред пацієнту. Тобто така етика, про яку з самого початку ще от все це говорили, так відомі лікарі, вона залишається і вона повинна бути завжди. Вона завжди повинна бути. В розвитих країнах самої етики Очень большое внимание уделяется. Это, кстати, это самый сложный момент экзамена в Америке. Потому что от этого зависит очень многое. И в состоянии врача, его, скажем так, психологическое состояние, и, конечно, жизнь пациента. Я понимаю, что в нашей стране уровень доверия к врачам, я уже говорил об этом, достаточно низкий. Но не нужно, скажем так, не доверять врачам. Ви можете вибрати врача, ніхто вас не заставляє йти к одному врачу і все, от вам не повезло, ви вважаєте, і ви цим лечите. Ви можете, кожен пацієнт може вибрати собі врача. Це його право як громадянина України. А як зараз відбувається от на практиці? У вас такий величезний досвід, ви кожного дня бачите тих людей, які приходять до вас, ви одразу бачите, що людина не довіряє. Одразу це видно, людина не готова, людина, можливо, десь сумнівається, перепровіряє. Як зараз в Україні от саме з цим питанням? Бо насправді складно. Складно обрати лікаря, дуже багато різних змін відбулося за останні 5 років в медицині у нас. Тому, справді, пацієнт зараз розгублений. Йому важко теж. Так само, як і лікарям, і пацієнтам так само. Він не знає, чи це лікар справді з досвідом, чи, можливо, просто підсунули, як то кажуть, пішов і натрапив. А буває і таке теж. Ну, я вам скажу так, я дуже рідко бачу пацієнтів, які приходять ко мені і говорять, що от у мене є проблема, мені вже об'яснили, давайте її рішати. Я хочу, щоб ви її рішили. Звісно, всі не сумніваються. Это искусство врача поговорить, внушить доверие к себе, внушить в уверенность в свой организм и в успешность лечения, оперативного или какого-то. Это искусство врача.
Угу. Справді, от ви сказали вже дуже цікаву інформацію надали, що в десь в європейських країнах, так, ви про це говорили, що там приділяється дуже багато уваги саме етиці. Тобто треба, щоб лікар вмів не просто свою роботу робити успішно, щоб він був видатним хірургом, наприклад, так, а він ще й повинен підготувати так пацієнта, щоб у нього не залишалося жодного сумніву. Щоб він знав, він приходить, його і вислухають, його зрозуміють, його підтримають і його якісно пролікують. Тобто отут такий тандем між пацієнтом, між лікарем, і потім на виході у нас 100% результат, позитив. 99. Добре. 99. Це теж добре. Ні, ну, дійсно, це так. Мало того, є спеціальні отраси, спеціальні курси, які готують до цього. В Америці здають екзамен по цьому, я одразу говорив. І це дуже важливо. І дійсно, якщо немає довіри до лікаря, тоді успіх лікування може бути менше. Навіть при ідеальній операції, при ідеальному веденні, все-таки віра пацієнта в себя, в первую очередь, и врача, в того человека, который помогает. Вы поймите, что человек заболел. Раз он заболел, значит, у него уже не все хорошо. Самому справиться с проблемой, со своей, которая возникла или из-за нервного стресса, или еще из-за чего-то. Человек, его организм дал сбой. И, конечно, помочь ему может только человек со стороны. Человек это должен быть образованным специалистом, с большим опытом, с хорошими техническими и человеческими навыками. И, конечно, когда такой человек тебе помогает, тебе намного легче пройти вот этот вот путь от болезни к вере в себя, к вере в то, что ты можешь выздороветь и к выздоровлению. З приводу народних засобів, знаєте, от коли ми почали з вами трошки торкнулися цієї теми, я одразу хотіла вас запитати от з приводу народних засобів. Чи є і справді серед тих багатьох варіантів, які пропонуються, чи є з них серед них ефективні? Чи може людина, користуючись народними засобами, можливо, на якійсь стадії щось у себе підлікувати? Ви як фахівець, то вже знаєте, чим люди лікуються переважно? Чи є результат, чи буває він, і що ви зараз можете сказати тим людям, які звертають увагу на народні засоби народної медицини? Ну, ми зараз з вами розмовляємо про онкологію, про онкологічних заболіваннях. Онкологічні, да, так. Да. Ну, к сожалению, я не знаю таких. То есть, есть понятие, что может быть какая-то сильная личность, может в самовнушение что же работает иногда. То есть, если человек доверяет кому-то, да, вот он считает, что это в разное время это называлось шаман, волшебник или еще как-то, знахарь, да? То есть ему говорят, у него повышается уровень самооценки, повышается энергия, и, возможно, это на какое-то время даст результат. Но вопрос в другом, что я уже об этом сказал, если появляется опухоль в организме, это в первую очередь нарушение иммунитета и здоровья человека. И иногда, не удалив этот очаг, невозможно показать какое-то сильное воздействие на. З приводу психологічних таких проблем, коли в людини справді щось трапляється в житті, дуже багато чого накопичується, і вона потім вже починає шукати виходу. І ота енергія, ота, яка в неї є, негативна, вона десь там ховається, вона десь є, вона діє на ту людину. Справді дуже важко потім з нею впоратись. І коли людина починає відпускати, от так кажуть, так, я от починаю відпускати, і відходить та проблема, чи відходить там якась хвороба від людини. Так? Ви таке бачили? Ні, серед, це факт. Серед тих пацієнтів? Це факт. Це факт. Тобто стреси дуже часто провоцирують розвиття заболівань, в тому числі онкологічних. Дуже часто. Стрес, він уменьшає імунітет, уменьшає способність чоловіка боротися, ухудшує його сон. Звісно, це діє. Це діє, і дійсно, Никто не сможет доказать, что это не оказывает свое негативное действие. Это так оно и есть. То есть нужно уметь немножечко держать эмоции, делиться эмоциями. Помогают близкие люди. То есть квота доверия к людям, которые рядом с тобой, она помогает с этим бороться. Ну и нужна информация. Нужна информация, как обследоваться. Скрининг. То есть не нужно бояться пойти к врачу иногда просто так, чтобы сделать какое-то обследование,
боясь, что вдруг мне что-то выявят. Если у вас выявят на этой стадии, это добре. Так радуйтесь этому. Звичайно. Радуйтесь этому, потому что вас выявили сейчас, это можно решить минимальными усилиями. Это то же самое, как в машине. Какой-то стук появился, или сразу обратиться и выявить, почему это, поменять какую-то деталь, или потом проводить угу. капитальный ремонт двигателя. Звичайно. На самом деле все именно так же просто. А от чоловік так само, як і жінка, повинен раз на рік проходити діагностику, так би мовити, свого тіла і розуміти, що з ним не так. В ідеалі кожен рік. Якщо це не малоінвазивне вмішательство, тобто УЗІ, здача якихось аналізів, в ідеалі рік. Для пристательной железы є таке поняття, як простат-специфічний антиген. В нашей стране, по тем рекомендациям, которые созданы вместе с Институтом рака и с ведущими научными учреждениями, человек, любой мужчина, после 50 лет достаточно раз в 2 года сдать этот анализ. Угу. Это не так дорого, даже если человек из своего кармана заплатит это. Но это позволит заподозрить и выявить рано опухоль. УЗИ, опухоли мочевого пузыря, опухоли почек. То же самое, хотя бы раз в 2 года. После 45 лет придите, сделайте это. Гастроскопия раз в 2-3-4 года, в 2 года по стандартам, после 45 лет придите и сделайте. Рак прямой кишки после 45 лет раз в 5 лет делайте колоноскопию. Я понимаю, что у нас об этом никто не говорит. У нас не хватает информации, и эти исследования в большинстве своем случаев не бесплатные. Но это помогает. Действительно, это, знаете, это как страховка, вариант страховки. Так. Не нужно бояться выявить небольшое заболевание, нужно бояться запустить его. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Справді, надзвичайно потрібна інформація зараз для усіх глядачів прозвучала. Потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, потрібно дбати про себе, любити себе врешті-решт. І, звичайно, коли ви будете здоровими, у вас буде зовсім інше якісне життя.